Тут виведено полив, можна підрядники буде обслуговувати, буде поливати це все справу, і щоб ви це все берегли. А також я хотів би сказати, нагадати всім, що треба жити життя так, щоб твоїм ім'ям могли назвати хоча б такий уютний, класний скверик. В чистоті цей сквер ви будете підтримувати пам'ять тієї людини, іменем якої він цей сквер названий. Дякую всім, хто долучився, дякую університету і сподіваюся, що ви будете берегти також цей сквер. Дякую. Наукової праці і реорганізації навчання в кораблебудівному інституті. Багато зробив для розвитку будівництва вишу. За педагогічну діяльність він був нагороджений медаллю Макаренка, організував у інституті